Вітаю в ефірі телеканалу «Відкритий». Працює прес-центр в студії Олександра Філь. І сьогодні ми поговоримо про те, як зекономити на опаленні багатоквартирних будинків, адже вже незабаром підвищення тарифів на комунальні послуги. У нас в гостях сьогодні Владислав Макарець, спеціаліст департаменту по роботі з ОСББ Дніпровської міськради. Вітаємо вас, Владислав. Доброго дня. Розкажіть нам, будь ласка, що очікувати від нового опалювального сезону? Перш за все, хотілося б зазначити, що це енергоефективність – це не лише опалення, це комплекс заходів, який передбачає в тому числі всі комунальні послуги, які сюди входять, і ми їх регулярно сплачуємо. Кожен власник, співвласник розуміє, що йому потрібно заплатити за газ, за електроенергію, яка, до речі, також буде, на жаль, підніматися у вартості, за опалення. Це та складова, яка щомісячно складає базову затрату, і ми від неї ніяк не відмовимось. Енергоефективність – це комплекс заходів, які потрібно впроваджувати систематично для того, щоб підняти рівень економії і більш ресурсно використовувати ті енергоносії, які нам приходять. Багато хто починає це впроваджувати безпосередньо свої квартири. Це абсолютно вірний і перший етап. Однак не слід забувати, що більшість з нас живе в багатоквартирних будинках. І знову ж таки, утеплення квартири – це економія не більше там 10-15% від загальної вартості, якщо брати те саме опалення. Ми розуміємо, що поки до квартири дійде енергоносій, він пройде через зовнішні тепломережі комунальних підприємств, зайде до внутрішніх комунікацій будинку і лише тоді потрапить до вашої квартири. І як би ви не старалися максимально використовувати якісні, комфортні, красиві матеріали, потрібно розуміти, що це лише 25% максимально. Знову ж таки, йти від того, яка у вас система і, як кажуть, розводка стоїть вертикально чи горизонтально. Тож почнемо поетапно. Більшість з нас починає енергоефективність, якщо брати з квартири, це встановлення нових радіаторів, так званих кранів Маєвського, для того, щоб не було завоздушення системи. Зараз якраз в міжсезоні опалювального періоду слід зайнятися ревізією всіх систем внутрішньобудинкової комунікації, знову ж таки, як і безпосередньо квартири, так і по будинку. Ми з вами розуміємо, що деякі з нас живуть у будинках, які управляються приватними управителями або управителями, назначеними там на конкурсі. А в Дніпрі 25% житлового фонду управляється самими жителями. Це створені ОСББ або діють житлово-будівельні кооперативи. Ці об'єднання, вони розуміють, що ті енергоносії, які до них заходять, їх потрібно якісно використовувати по будинку. І перше питання, яке в них виникає, знову ж таки, якщо беремо аспект теплопостачання, це балансування по мережі, встановлення такої системи опалення, яка дозволятиме максимально швидко, ефективно і якісно передавати тепло. І якщо у вас виникає питання, чого в мене 3 секції теплі, а 4 секції холодні, то проблема не в будинку, не в носії, не в міській владі, а в тому, що ваша секція або завоздушена, або там стара заржавіла батарея. Тобто, як це провірити? Зона відповідальності – це наша спільна сумісна власність. Тобто все, що обслуговує більше 2 приміщень, то є спільним. Тобто якщо ви візьметеся за трубу, яку до батареї, і після, якщо вони гарячі, значить ваше ОСББ, ваш управитель працює якісно. Тоді виникає питання, що вам потрібно приводити до ладу ваші внутрішні комунікації. Деякі починають утеплювати квартири зовні. Це неправильний шлях. Оскільки, якщо ви розумієте, як проводиться, що таке точка роси і містки холоду, то ви маєте знати, що на стикі вашого утепленого фасаду зовні і неутепленого і знизу, і зверху проводиться, створюється ця точка роси, і у вас з'являється конденсат, який поступово перетворюється в грибок, який поступово руйнує зовнішні стіни. Більше того, хто повстановлював такі
латки тепла по будинку там 5-6-7 років назад, зовсім інші матеріали, зовсім інша густина цього матеріалу, товщина його, і зовсім різні будуть якості. Тобто це невірний шлях. Якщо вже і втеплюватись частково, то це втеплювати окремо якусь стіну. Як ми з вами вирішили, що ми йдемо поступово від квартири до будинку, то енергоефективність на будинку – це гарна система опалення, яка дозволяє теплоносію, енергоносію циркулювати безперешкодно по всьому будинку. Це як артерії з крові. Якщо в нас є десь в якійсь квартирі тромб, назвемо його так, у вигляді чи завоздушеної системи, чи теплої підлоги, чи будь-якого несанкціонованого відведення тепла від центрального стояка, ми бачимо, що у нас є тромб, що в нас внизу буде холодно, а зверху буде гаряче. І все це буде виливатися у надмірну розбалансованість системи, великі платіжки за тепло, і як би ви не старалися в своїй квартирі, поки ви не вирішите проблему з будинком, у вас буде ця проблема. Гарний приклад, коли ви самоорганізувалися, створили об'єднання і розумієте, яка у вас система всередині будинку, і потихеньку її приводите в порядок. Зараз якраз в міжопалювальний період радимо вам провести промивку системи, для того, щоб зрозуміти, де у вас і як проходить вода, чи є у вас якісь, можливо, слабкі місця в цьому. Однак ви це робите не просто самостійно, а попереджувати співвласників потрібно заздалегідь, оскільки дехто може робити ремонт. У нас нерідко трапляються випадки як з однієї сторони, так і з іншої сторони, коли співвласники роблять ремонти, не кажучи нікому, і коли об'єднання проводить ремонти, знову ж таки, не кажучи нікому. Або затоплюється підвал, або затоплюється часть квартири. Тобто це мають бути згуртовані одночасні дії для того, щоб підготувати систему. Ще один крок – це встановити по можливості балансуючі клапани, щоб не було завоздушення системи в цілому. В кого це можливо, виходячи з температури енергоносія, також потрібно і ефективно встановити індивідуальні теплові пункти, які дозволяють швидше і ефективніше циркулювати тепло по системі. І такий один із фінальних акордів – це встановлення лічильника тепла, який буде служити вам довго, він є там ліцензованим, і достатньо просто з нього буде зрозуміти, оскільки гарний лічильник тепла, який вже сучасними технологіями обладнаний, по-перше, в нього є автоматичний GSM-модуль, який передає показники, вам не потрібно кожного разу спускатися в підвал. І по-друге, ви можете витягувати з нього архів, який покаже, яка температура заходила, яка виходила, яка у вас дельта, скільки об'єму води у вас пройшло. Тобто це ті показники, з якими ви стикаєтесь, які ви можете, обрахувавши, зрозуміти, що вам потрібно вдосконалити і де у вас слабкі місця. Це щодо внутрішньобудинкових систем теплопостачання. Якщо ми йдемо до такого поняття, як комплексні заходи, то комплексне енергозбереження, потрібно підходити до нього з аналізу. Це створення паспорту енергоефективності і проведення енергоаудиту в будинках. Це той план дій, який покаже вам, скільки потрібно затрат, які у вас затрати, що вам потрібно зробити, яка у вас буде економія. Це ті документи, які вам допоможуть зробити план на 5-6, можливо, на деяких там більше років, якщо у вас великі будинки, і поступово ви його закриваєте і створюєте ті енергоефективні технології. Це знову ж таки утеплення фасаду, це знову ж таки встановлення індивідуальних теплових пунктів або насосних станцій для підкачок і отримання тиску в великих будинках із складними системами опалення. Це щодо енергоефективності в ключі опалення. Наступний, не менш важливий чинник – це електропостачання. Ви знаєте, що планується збільшення на 55% вартості електропостачання. За цей період ви маєте зрозуміти, що ті лампи,
ті пристрої, які у вас функціонують, вони мають бути не просто забезпечувати вас комфортом, вони мають ще і бути енергоефективними. Коли, на прикладі, знову ж таки, організованих співвласників, об'єднань, які у нас створюються, перше, що вони роблять, це, і ми рекомендуємо, наголошую, ми рекомендуємо почати з того, щоб замінити всі лампи накалювання на енергоефективні в під'їздах, встановити фотореле, тобто, коли на дворі світло, тоді автоматично система вимикається, а коли темніє, вона вмикається. І потихеньку встановлюють датчики руху на кожному поверсі. Приклад двох під'їзного 9-поверхового будинку показує, що якщо замінити всі прилади освітлення на кожному під'їзді, встановити фотореле, встановити датчики руху хоча б в місцях, які постійно користуються, там на перших поверхах, в 10 разів зменшується вартість платіжок. Це вартість використовуваного електропостачання в спільного майна, тобто під'їзди, освітлення там площадок, якщо вони запитані з внутрішніх будинок, і тут же ж ліфти. Бо старі ліфти, це більше всього вони тянуть електроенергії для свого запуску. Тобто встановлення кнопок визову автоматичних, коли одна кнопка визиває один ліфт, а не ми нажимаємо дві кнопки, ждемо, поки перший з них прийде, сідаємо, а хтось зверху десь визиває паралельно. І ліфти просто їздять, бо їх люди туди-сюди визивають, пустить. Це, знову ж таки, приклад неякісного, нераціонального використання енергоресурсу. Одним прикладом ще є встановлення лічильника так званого день-ніч. Тут, правда, підійти трошки треба з розрахунків. Скільки ви в який період використовуєте енергоресурсу? Чи дійсно ви вночі використовуєте більше енергоресурсу? Якщо ні, то ви маєте розуміти. В кожного є там, якщо є бойлер, якщо є якісь інші пристрої, які можуть робити в автоматичному режимі, то їх треба перевести на роботу в ніч. Тільки тоді ви можете цим скористатися. Оскільки ви, якщо просто встановите лічильник, від лічильника енергоефективніше нічого не стане. А от якщо ви зробите двохзонне споживання електроресурсу, тільки тоді воно приведе до якогось результату. Одним із таких нововведень, нових технологій в багатоквартирних будинках, це є встановлення зовнішнього освітлення на фотоелементах, тобто сонячних батареях по-простому. Такі зовнішні світильники можуть там вартувати там 500, 600, 700, 800 гривень, небагато відносно, але вони абсолютно повністю автономні. Тобто зовнішнє освітлення майданчику, двору, місця біля під'їздів буде вам вартувати 0 гривень, 0 копійок в перспективі. Коли у вас фотоелемент, в нього є вже влаштований детектор руху, коли він вмикається вночі тільки тоді, коли це потрібно. За день він накопичує електроенергію і працює вночі в тих сегментах, в тих періодах, коли вам це потрібно і коли близько проходять жителі. Так само, в кого є можливість такі фотоелементи встановлювати десь в місцях загального користування, правда, вже з датчиком руху, а не з фотоелементом для сонячної батареї. Ці всі заходи ви маєте, якби, щоб впровадити, ви маєте розуміти, з чого починати. Саме просте, що я казав, це замінити банально лампи, встановити енергоефективні детектори руху і починати вже з енергоефективних і більш складних технологій, це системи там центрального опалення, коли ви замінюєте якісь внутрішні там будинкові там крани, стояки міняєте, встановлюєте балансуючі клапани або такі енергоносії. Виникає питання, а за який рахунок це робити? Якщо вам потрібно з самого простого, це за власний рахунок, а коли у вас великі вартісні проєкти, які включають в себе утеплення будинку, встановлення індивідуальних теплових пунктів, встановлення чи заміну мереж теплопостачання, тут на допомогу приходить міська влада через свої цільові програми. Програма співфінансування,
яку ми нагадуємо, що вона до 30 вересня ви подаєте заявки на вулицю Мечникова, 7, та в електронному вигляді. У нас є, працює сайт «Простір самоврядування», через який ви можете подати пакет документів. Автоматично з'явиться черга і список учасників, і від залежності від відсотка формується черга фінансування. Абсолютно система відкрита, прозора і автоматизована. Ви з нею можете зручно використовувати. Всі бачать, які роботи потрібні, яка актуальність і скільки коштує потрібно з міського бюджету. Це один шлях. Інший шлях – приймати участь, наприклад, у там, державних програмах теплого кредиту. Місто, в свою чергу, ще додатково дає до 30% коштів на такі енергоефективні заходи в рамках цих теплих кредитів. І саме такі масштабні проекти, знову ж таки, він за фінансової підтримки міжнародних фондів Євросоюзу, є програма «Енергодім», її адмініструє Фонд енергоефективності України. Ця програма передбачає проведення комплексних заходів з енергоефективності, включаючи утеплення всього будинку, заміна всіх елементів енергоносіїв, труб там, чи стояків, встановлення того ж там, індивідуального теплового пункту. Однак розміри таких робіт можуть доходити до 10 мільйонів. Тобто це великі проєкти. Знову ж таки, якщо ви зрозуміли, що ви можете це використати, можете це собі зробити, до 60% дає фонд енергоефективності, міська рада ще може 20% додати, і там остається 20, іноді 10%, які вам потрібно з власних коштів зібрати. Достатньо сума, вона і може бути великою, там 500 тисяч, мільйон, 2 мільйони. Однак ви маєте розуміти, що результат у вас буде вже зараз, оскільки за рік потрібно виконати ці роботи, і економія може досягати там навіть там, 200-300 гривень за опалювальний сезон за місяць. Це для якщо вже комплексно підійти до цього питання. А підкажіть, будь ласка, коли починається у мешканців міста сезон утеплення, тобто такий самий пік підготовки до опалювального сезону? Літом. Літо, от починаючи з навіть десь, як цикл це починається? Цикл це починається з енергоефективності, тобто з проведення енергоаудиту. Енергоаудит проводиться зазвичай, коли ще прохолодно відносно. Тобто березень-квітень проводиться енергоаудит. Тепловізором визначаються містки холоду, втрати енергоносіїв, де з будинку виходить тепло. Наступний етап – це проведення проєктних робіт. Там 2-3 місяці, там червень, липень – це проведення проєктних робіт, створення документації, там авторський, технічний нагляд, проведення такої більш системної роботи всередині будинку. Наступний етап – це вже виконання. І от ми, там серпень, вересень – це такі два основні місяці, коли саме проводяться роботи. Для того, щоб визначити вже по тим планам, які визначилися напередодні, вже проводяться роботи. Хотілося б зазначити, що з кожним роком критерії енергоефективності вони змінюються. Тобто приймайте до уваги те, що енергоаудит, можливо, і не обов'язковий в деяких програмах, але він для вас має бути відправним етапом для того, щоб зрозуміти, а взагалі, що потрібно, наскільки воно актуально і які матеріали зробити. Оскільки, якщо раніше можна було використовувати пінопласт, зараз це мінеральна вата. Є відповідні матеріали, є провітрюємі фасади, тобто фасади, які саморегулюються, і як ви їх поставите, вони дорожчі, але на них надивитися там 5-6 років, ви на них в принципі не звертаєте уваги, їх навіть красити не треба. Тобто технології розвиваються з кожним роком. Якщо ви проводите таку підготовку і знаєте, що от вам зараз це потрібно зробити, але у вас грошей нема, то ви краще робіть поетапно. Знову ж таки, використовують там програму міського співфінансування. Ви можете зробити енергоаудит, провести підготовчі роботи, проєкт, там
За інші кошти там, теплого кредиту, компенсації з міського бюджету, ви можете замінити частково труби теплопостачання. І вже після цього, коли у вас частково якісь етапи зроблені, ви вже можете робити утеплення. Знову ж таки, утеплення також можна зробити поетапно. Коли одного року робиться там дві стіни, наступного року ще дві стіни. Тобто це такий інструмент, який дає вам можливість поступово вдосконалювати і приводитись до енергоефективних технологій вже з кожним роком. Добре, Владиславе, дякуємо за ваші рекомендації, що завітали на відкритий. Шановні глядачі, час прес-конференції підійшов до кінця. Залишайтесь відкритим!